Ми сьогодні зібралися, щоб за давнім прадідівським звичаєм провести наше традиційне свято – Розколяду! З колядою вас вітає колектив селищної ради об'єднаної територіальної громади. Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, Послідним віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Послідним віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі войну, хвалу вітайте йому достойно, Божа даному з неба. За те є йому, пану нашому, пісні співаймо согласно. Пісні співаймо согласно мило, і торжествуймо всі разом щиро. Слава Вовишніх, а ми для нижніх, весело світу голосім. Слава Вовишніх, а мир для нижніх, весело світу голосім. Відчиняйте двері, я синові, вже різдво ступило на поріг, знак добра й Господньої любові, світло Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі та багаті, щастя вам та многих літ. Христос це рождає! Святом вас вітає селищний голова Мар'яна Масляк. Христос народився! Славімо Його! Шановна громада, від щирого серця хочу сьогодні привітати всіх з циклом Різдвяних свят. Сьогодні дуже приємно бачити, що ми так чисельно з вами зібралися для того, щоб пошанувати новонародженого Ісуса Христа. Приємно сьогодні, що ми не забуваємо про наші українські традиції, що ми йдемо разом, колядуємо і прославляємо народженого Христа. Але сьогодні ми нашу розколяду святкуємо в такий чудовий день, в день Святого Василія. Тож я сьогодні хочу привітати всіх наших іменинників, і Василів, і Василинок, і Васильівних, і Васильівчів, і всіх-всіх, хто має відношення до сьогоднішнього свята. Тож я хочу побажати всім міцного здоров'я, миру, любові, злагоди в наших сім'ях, злагоди в нашій громаді, миру в нашій Україні, справжнього миру, про який ми всі сьогодні мріємо, про який ми просимо Господа Бога, і я впевнена, що Він настане. Але Він настане тільки тоді, коли буде взаєморозуміння, повага. І тоді Бог пошле нам мир на нашій Україні. Христос народився! Славімо Його!